Таланти – твої володарщина, свято вшанування переможців, свято її величності науки, свято таланту, на якому відзначають найкращих учнів, які гідно представили район на третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін на обласному конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук на міжнародних та всеукраїнських пісенних та хореографічних конкурсах, спортивних змаганнях і турнірах. Кожен з них уже сьогодні яскравий представник майбутньої творчої еліти нашої держави. Тож володарщині є ким пишатися, є потужний потенціал творчої та обдарованої молоді. Справжнє свято усмішок, позитивного настрою та щасливого дитинства відбулося 1 червня у Володарському районному будинку культури. Тож з нагоди Міжнародного дня захисту дітей на адресу талановитих володарчан лунали теплі та щирі вітання. Мирного неба над головою та успіхів у всіх починаннях зичили юним обдаруванням голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко, виконуючий обов'язки голови Володарської райдержадміністрації Андрій Пентелейчук. У своєму вітальному слові вони зазначили, що діти – це найдорожчий скарб для кожної родини і держави. Ми щиро радіємо ту, яка в нас сьогодні є талановита молодь в районі. Ми гордимося тими, що вони захищають наші школи, захищають наші райони. Ми гордимося тим, що вони представляють інтереси нашої держави на других країнах світу. І хочеться сьогодні в першу чергу подякувати вам за те, що ви, наші діти, такі вмілі, гарні, перспективні. І хочеться сказати те, що ви завжди відстоювали інтереси, в першу чергу свої, в першу чергу своїх батьків, інтереси нашої держави і інтереси нашої районної. А батькам і вчителям, і тренерам хочеться побажати здоров'я, терпіння і наших дітей навчати на такі перспективи і на такі вершини, щоб вони відстоювали інтереси нашого району. А всім діткам хочеться побажати міцного здоров'я, щастя, радості і хороші, гарні відпочинку на літніх канікулах. Всіх вас із святом! Вітаємо вас з закінченням учбового року. Бажаємо, щоб на канікулах ви всі оздоровилися, набралися сил, ну і, звичайно, слухалися батьків. Призерам і учасникам олімпіад бажаємо в подальшому не зупинятися на досягнутому, натхнення, хто вигравав район, щоб брав участь і вигравав область, хто з області, країну, і не зупиняться, тільки вперед. Керівники району провели церемонію нагородження в номінації «Віват. Науко молода» учнів-переможців та призерів всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Зі святом привітала й начальник відділу освіти Володарської райдержадміністрації Валентина Рафальська. Валентина Леонідівна наголосила, що діти – це квіти нашого життя, неоцінений скарб майбутнє України, наша опора, впевненість у завтрашньому дні. Тільки завдяки вам ми зможемо щось зробити і щось змінити. І ось уже скільки років поспіль девізом нашого свята є вислів: «Вірю в майбутнє твоє, Україну».
І ми дійсно віримо, що ті, хто сидять в нашому залі, маленькі дітки, починаючи від 3 років, наші школярі, наші переможці конкурсів олімпіад, вони є майбутнім нашої держави. І тільки вони збудують нашу державу такою, якою ми хочемо їх бачити. Тож, ми будемо намагатися зробити все, щоб ви реалізували себе у цьому житті, у ваших намаганнях, у ваших здобутках, і ми вам у цьому допоможемо. Допоможуть ваші батьки, допоможуть вчителі, і ми надіємося, що ви дійсно будете найкращими не тільки в нашому районі, а в області, і всій Україні, і навіть світ почує про вас. Святом вас і успіхів вам! Начальник відділу освіти з великим задоволенням провела церемонію нагородження у номінації «Обдарованість і творчість». На сцену запрошувалися учні, які наполегливо підкорюють вершини творчих відкриттів, здобувають перемоги на конкурсах, оглядах та фестивалях. Урочисто виділили кращих із кращих, тих, які справді є зірочками особливо яскравого блиску на спортивному небосхилі, якими сьогодні пишається Володарщина. Церемонію нагородження в номінації «Шлях до успіху» провів завідувач сектору молоді та спорту Володарської райдержадміністрації Андрій Жук. Цілеспрямованість, прагнення досягти омріяної мети, працездатність і працелюбність, вміння бачити проблеми в сучасному світі, намагатися дослідити та розв'язати їх – ось характерні риси лауреатів цього прекрасного свята. Ні для кого сьогодні не секрет, що шлях до зірок нелегкий і тернистий. Пройти його вдається далеко не всім. Не всім підкорюється пік слави. Ну а тим, хто цього святкового дня виходив на районну сцену, це вже майже вдалося зробити. Свято супроводжувалося концертною програмою за участю вихованців Володарського дошкільного закладу «Пізнайко» та Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва. Вони подарували неймовірно яскравий та сонячний концерт. Та на цьому свято не закінчилося. На дворі на малечу чекав сюрприз від благодійного фонду Олександра Ференця «Фортеця». Треба було тільки бачити, з яким азартом та емоціями дітвора брала участь у безпрограшній лотереї. Оченята світилися від цікавості та радості, адже скільки різноманітних подарунків можна було отримати. Це і стильні сонячні окуляри, і яскраві та різнокольорові сережки, навмисто, затискачі, браслети, значки – а також ескізи для вишивки. Усього й не перерахувати, адже призові подарунки та морозиво було розраховано на 600 дітей. Тож кожна дитина на святі не була обділена увагою. Благодійний фонд Олександра Ференця подарував незабутні враження надовго, адже галаслива дітвора відверто зізнається, що свято їм дуже сподобалося, особливо подарунки, та й безкоштовне морозиво було до смаку. Дуже сподобалось, дуже гарні подарунки, і діти, мені здається, дуже готувалися до цього свята. Були дуже гарні номери. А що найбільше сподобалось? Подарунки і морожене. А тобі що? Як Женя виступала. А морозиво смачне? Так. Да. Концерт дуже був гарний. А ще? Ти подарунок отримала? Морозиво отримала? Так. Да. Все дуже смачне і красиве. Вам свято сподобалося? Дуже. Що найбільше сподобалось? Мені сподобалося дуже морозиво. А тобі що? Як Женя співала. А ще що? Виступ. А подарунки сподобались? Да. Дуже. І ще нам давали ігрушки великі. Сподобалось, що сьогодні була лотерея. Дуже все гарно зробили для діток.
Нам це сподобалося. Мені саме сподобалося, що там була лотерея і морожене безплатне, і ще й танці, і пісеньки. Звичайно, дуже цікаве свято, і концерт був цікавий, подарунки дуже гарні. Дякуємо. А ви знаєте, хто лотерею проводив? Олександр Ференець, голова благодійного фонду, знаємо, звичайно. Мені саме найбільше сподобалося, що було пісні, танці і лотерея безкоштовна і морожено. Сподобалося, дякую за організацію і Ференцю. Дуже задоволені, дуже, ви самі бачите, і морозиво, і подарунки, вони вже не знають, куди їх класти. Дякуємо. Дякуємо! Приємно було споглядати за щасливими та усміхненими обличчями дітей. Свято закінчилося, але енергія, яка променіла в очах дітвори, не згасла. І дай Боже, щоб енергія щастя та радості ще довго-довго зігрівала маленькі дитячі серця.